Майкле, часто пишуть мені глядачі, чому так мало новин про замки? Ти про них майже не розказуєш. Ось, будь ласка, маю таку новину. На Закарпатті триває облога Мукачівського замку. Своїм розпорядженням голова обласної адміністрації Геннадій Москаль вирішив забрати замок із власності громади міста. У 17 столітті цей замок витримав 3 роки жорстокої облоги від військ австрійського імператора. Гармати, тарани, штурмові драбини. А тут людина взяла і завоювала його одним розпорядженням. У відповідь міська влада озвучує власну позицію. Кажуть, голова Закарпатської ОДА розпочав процедуру рейдерського захоплення найголовнішого надбання міста – замку Паланок. От вам і відповідь зі стін замку. Кипляча олія заяв на голови загарбників. А хто там керує оборону? Варто припустити, що мова насправді про боротьбу за готівку, яку до замку, що нібито належить місту, несуть туристи. А керує ним, як вже було згадано вище, родич Віктора Балоги. Віктор Балога – це впливовий феодал з відомого закарпатського роду Балог. Щоб розуміти, Балог на Закарпатті, як форелі у Тисі та Болдуїні у Голлівуді. Іван Балога. Павло Балога. Андрій Балога. Віктор Балога. З 4 округів у 3 перемогли Балоги. Війна між Москалем і Балогами точиться багато років. І не тільки під стінами замку. Кипляча олія лєсі з усіх бійниць. Москаль виступає в ролі оригінального актора. Ті позиції, які мав Балога, він втратив в Закарпатті. Порошенко. Хіба такі блазні потрібні? От десь він повторив шлях Януковича. Це глибоко некомпетентна особа. Слухайте, це все нагадує серіал «Гра престолів» або, як би сказали закарпатці, «Бавка стульців». З однієї сторони – васал короля Геннадій Москаль, з іншої – клан найбагатшого феодала краю Віктора Балоги, а посередині – замок, який приносить чималий прибуток. Валовий дохід історичного музею «Замок Паланок» за 9 місяців поточного року склав майже 6,5 мільйонів. Якби лорд Москаль був персонажем «Гри престолів», то Дайнеріс Таргаріан не потрібно було би домовлятися про союз з датракійцями та власноруч вирощувати драконів, щоб повернути собі трон. Москаль просто підписав би відповідне розпорядження. Лорд, сер, пер, хер. Якою ж буде відповідь підступного клану Балог? Отруєння на фестивалі вина та бринзи? Згодують Москаля лютим псам Авакова? З допомогою чаклунства перетворять його на мукачівське пиво. Які у вас стосунки з нинішнім губернатором Закарпаття генералом Москалем? А я на нього дивлюсь, як на мукачівське пиво. Бе, мукачівське пиво. Краще вже кипляча олія.